відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка дивіться далі. Восени кількість смертей від коронавірусу зросте. Такі прогнози озвучили у Всесвітній організації охорони здоров'я. До початку грудня в Європі і країнах Центральної Азії жертвами ковіду можуть стати до 200 тисяч людей. Наразі в цих країнах від недуги померли понад мільйон людей. У 33 країнах ці показники останнім часом зросли на 10%. ВООЗ пояснює це поширенням більш заразного варіанту коронавірусу – дельти, скасуванням антикоронавірусних обмежень у багатьох країнах і відновленням подорожей. Понад 3 мільйона 700 тисяч українців повністю вакцинувалися від коронавірусу. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. За минулу добу імунізували понад 150 тисяч осіб. З них першу дозу отримала майже третина людей. Загалом від початку вакцинальної кампанії в країні щепили від корони більш як 9 мільйонів українців. Напередодні нового навчального року триває вакцинація педагогів. Зараз в країні повністю щепили 29% освітян. Про це повідомили у Міносвіти. 185 тисяч вчителів отримали дві дози вакцини. Ще 145,5 тисяч, а це 23%, імунізувалися однією. У міністерстві додають, вакцинація – справа добровільна. Проведення ж перших дзвоників 1 вересня – не обов'язкове, наголошують у МОЗ. Це вирішуватимуть адміністрації шкіл. У разі проведення святкових заходів варто дотримуватись протиепідемічних вимог – лінійки «Просто неба», соціальна дистанція та масковий режим. У Дніпрі оновлять стіну ЦОЯ, але відремонтують лише парапетну частину. Нижня, кажуть фахівці, міцна і реконструкції не потребує. Роботи триватимуть 3 тижні. Осучаснена конструкція не потребуватиме ремонтів десь років 30, кажуть підрядники. Окрім стіни ЦОЯ, в місті зміцнять ще 7 підпірних стін у різних районах. Це ділянки на Січеславській набережній, поблизу ліцею інформаційних технологій ДНУ, на житловому масиві Сокіл-1, перехресті вулиць Святослава Хороброго та Короленка, Запорізькому шосе та Крутогірному узвозі. На їхнє оновлення з бюджету виділили майже 36 мільйонів гривень. На даній конструкції вже галіна арматура. Со временем трум буде розрушатися і стінка буде деформуватися, ламатися. Хочемо захистити арматуру, нанести додаткові слої арматури і нанести більш мощний, прочний бетон. Довжина підпірної стіни складає 187 погонних метрів. Будуть виконуватись роботи з демонтажу монолітного бетону. Вартість робіт саме на цьому об'єкті – 1,4 мільйона гривень. Парад чемпіонів у Кам'янському. Традиційне спортивне свято провели до Дня фізкультури та спорту. Учасниками стали тренери, вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спортклубів міста. На святі привітали спортсменів, які досягли вагомих результатів. Як пройшов парад чемпіонів – далі в сюжеті. Понад сотня вихованців міських спортивних шкіл та секцій, їхні тренери і пересічні містяни. У центральному парку Кам'янського прийшов традиційний парад чемпіонів. На ньому привітали юних спортсменів міста, які цьогоріч стали чемпіонами та призерами національних і світових змагань. Чиновники кажуть, цей парад – знакова подія, адже їхні спортсмени – гордість Кам'янського, а тому їх треба максимально підтримувати. Водночас юні спортивні зірки зізнаються, така підтримка мотивує їх до нових перемог. Если заниматься с самого детства, уже нельзя от этого отвыкнуть. Цей спорт є тим, що виховав мене, і саме завдяки цьому спорту я така, яка я зараз. Я вольова, сильна, кубок Молдови, кубок Білорусі, Польщі, кубки, чемпіонати Європи і чемпіонат міра. Без цього спорту, ну, вже не бачиш будущого свого. Це вже більше, ну, це велика частина життя. Такі заходи потрібні. Потрібно проводити для того, щоб наші жителі міста бачили, що місто розвивається, що спорт у нашому місті на високому рівні і що у нас дуже багато
видів спорту, які, мабуть, захочуть відвідати їхні діти. Але урочистостями свято не обмежилося. На території парку розгорнули локації, де проходили відкриті тренування з баскетболу, айкідо, карате, боксу, дзюдо, спортивної гімнастики та акробатики. А ще організатори параду чемпіонів провели змагання із шахів та шашок і влаштували для охочих майстер-класи зі стрільби з лука. Міський голова Андрій Білоусов поспілкувався зі спортсменами і тренерами та зробив фото на згадку. На самом деле очень интересное мероприятие и важно, помогая спортсменам почувствовать, опять же, что они нужны, что их поддерживают. У міськраді кажуть, влада докладає чимало зусиль, аби спортсмени мали належні умови для тренувань та відточення майстерності. Завдання – зробити так, щоб у кожного городянина була можливість займатися спортом і вести здоровий спосіб життя. Продовжуємо розвивати спорт в нашому місті. Тільки в цьому році ми будуємо з нуля 3 багатофункціональних спортивних комплекси на проспекті Конституції, на Черемушках біля 18-ї школи і на 10-му мікрорайоні на Лівому березі. Також до кінця року буде побудована з нуля льодова арена. І зараз ми вже проектуємо нові спортивні об'єкти. Також цього дня на житловому масиві Черемушки відкрили спортивний майданчик. Там звели сучасне міні-футбольне поле зі штучним покриттям, змонтували зовнішнє освітлення, благоустроїли територію та встановили дитячий майданчик. Мальвіна Карапиш, Сергій Суліма, Open News, телеканал «Відкритий». Спортивні школи Дніпра готуються до нового навчального року. У спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву номер 3 до 1 вересня оновили спортінвентар, жердини, планки для стрибків, тренувальні та змагальні бар'єри. Після реконструкції юні спортсмени зможуть тренуватися і на вулиці, і в приміщеннях. Всередині велика ігрова зала, лазні та басейн. Спортшкола вже розпочала щорічний набір дітей від 7 років. Заняття безкоштовні, як і у всіх міських спортивних закладах. По сравнению с тем, что было, это, конечно, очень классный стадион, и мне здесь нравится. У нас в этом году особенно прирост детей, так как школа после реконструкции новая. Дети с каждым днем все идут больше и больше. У нас идет сейчас уже набор более 150 человек там, за последние 2 недели. Ще 2 медалі на Паралімпіаді в Токіо завоювали українські спортсмени. Легкоатлетка Оксана Бутурчук із Дніпропетровщини здобула срібло в бігу на дистанції 400 метрів. Це 9-та медаль, яку спортсмени нашої області додали до скарбнички національної збірної. Друге срібло на початку 7-го дня змагань виборов і український велогонщик Єгор Дементьєв. Паралімпієць показав другий результат у гонці на дистанції 32 кілометри. Загалом українська збірна на Паралімпійських іграх виборола вже 56 медалей різного гатунку. І ще інформація на останок. Поїзд Дніпро-Авдіївка продовжить курсувати за скороченим маршрутом. Усе через артилерійський обстріл, який влаштували бойовики в Донецькій області. Спочатку планувалося, що зміни діятимуть 3 дні. Тепер же їх продовжили до 3 вересня. Потяг Дніпро-Авдіївка курсуватиме до станції Очеретине, а Київ-Авдіївка – тільки до Покровська. Більше про зміни руху можна прочитати на нашому сайті opentv.media. А я з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі. І нехай останній день літа буде наповненим гарними враженнями.